Україна проведе військові навчання одночасно з російськими «Захід-2017», повідомили в українському Міноборони. Очікується, що командно-штабні навчання «Непохитна стійкість 2017» відбудуться з 12 по 15 вересня. Їх мета – підготувати війська до можливого загострення військово-стратегічної обстановки навколо України. Військові проведуть тренування сил і засобів територіальної оборони, а також завершать повний цикл оперативного планування застосування угруповань військ.